Закарпаття – найзахідніший регіон України, де переплелися традиції та культура багатьох народів, що колись населяли цю землю. Нам є що показати та запропонувати відвідувачам, і збільшення їхньої кількості в нашому регіоні говорить про те, що ми популярні. Чим найбільше вабить Закарпаття? Перш за все, мусимо говорити, що саме Закарпаття, воно вже є брендом, так? Тобто воно є цікавим напрямом відпочинку, його обирають. Обирають люди, які хочуть приїхати для оздоровлення, лікування, фестивалі, зокрема, архітектура, екскурсії, різні програми. Гастрономія це все підсилює, тому в нас є вибір, так? Плюс зона транзитна, да? Люди подорожують в Європу чи повертаються з Європи. Ми край, який для Європи є воротами в Україну, так і для українців ми є воротами в Європу. На Закарпатті 2018 рік оголошений роком гастрономічного туризму, і саме цьому його виду цьогоріч присвячували найбільше уваги. Найрізноманітніші конференції, майстер-класи, також дегустації проводили чи не щотижня. Також не варто забувати про гастрономічні фестивалі. Це і бринза, і свято леквару, і паприки, і добринської, і яблук, і пиво вже був у фестивалі не один, вина червоного і та і ще божоле. А ще фестивалі леквару, ріплянки, персиків, богречу, голубців, меду, а також бринзі. Свято повернення вівчарів додому після кількамісячного перебування на полонинах вже здобуло собі ім'я далеко за межами України. В принципі, цей фестиваль – це можливість людям показати, як люди жили 100 років назад, наприклад, як вони годували себе у той час, і, звісно ж, ознайомити їх із прекрасною природою Карпат. Причому саме в той час, коли, як би то кажуть, вона починає мінятися. І ще і не холодно, ну, вже і не жарко. Уже, знову ж таки, десь жовтіє, але й багато зелені. Уже вода чистіша, чим була влітку, вона вже не цвіте, наприклад, як в озерах якихось. Але разом із тим, все одно ще вона недостатньо холодна. Проте відвідувач прагне, щоб його постійно дивували, і фахівці туристичної сфери над цим працюють. А тому асортимент гастрономічних новинок щороку поповнюється. Унікальною родзинкою останніх 2 років це є равлики. Так, ми маємо ферму равликів в Хуському районі та в Перечинському районі. Це нова родзинка. Дуже цікаві є продукти, які теж почали набирати попиту серед туристів. Це продукція з буйволючого молока. Це у нас є в Олешниках Виноградівського району і Горінчево-Хуського району. Продукція дійсно смачна і там можна скоштувати справжню рікот. На окрему увагу заслуговує зелений туризм. В першу чергу цікавий він для людей, які виросли чи давно живуть в мегаполісі, і життя в селі їм здається певною екзотикою. До того ж, їх приваблює чисте повітря та домашня їжа. Крім того, зелений туризм включає пізнавальний елемент. Туристи знайомляться з сільськими традиціями та культурою, народними промислами та ремеслами. Живуть в затишних садибах, збирають гриби та ягоди, рибалять та подеколи допомагають доглядати за домашніми тваринами. Це для представників великих міст, які хочуть просто усамітнитися з природою, десь відпочити, показати діточкам, як вирощувати домашню худобу, звідки береться стаканчик молока, яєчко. Не варто забувати і про надавача послуг. Враховуючи складну ситуацію з роботою в селі, це непогана можливість створити власний бізнес і додаткові робочі місця для населення. Сільський туризм – це хороший такий момент і можливість розвитку локального місцевого розвитку на територіях сіл. Адже, подивіться, наприклад, взяти окремі зони. Зона, наприклад, Хуського району, там, да, яка неймовірно гарно розвивається за рахунок проживання в сільському туризмі. Наприклад, Велятинська зона, так, де є термальні води і є можливість людям приймати гостей і заробляти на цьому гроші. І гірська зона, низинна зона. Тобто кожен куточок Закарпаття він є цікавим, і це можливість для сільських жителів розвивати проживання, послуги харчування і навколо них маркування. Останнім часом у нашому регіоні розвивають унікальні види туризму, які стають популярними з-поміж великої кількості гостей нашого краю. Наприклад, орхідейний туризм. В Карпатах є різновиди не тих знаменитих тропічних орхідей, а малесеньких, наприклад, там зозулини. Да? І є маршрути, розроблені, до речі, підтриманий чеськими
товаришами, які шукають орхідеї, фотографують. Це може бути і фототуризм, але відноситься до так званого квіткового у лапках орхідейного туризму. Ягідний туризм за специфічними ягодами, які є на території Закарпаття. Це брусниця, це журавлина, це дика ожина. Тобто серед таких унікальних видів туризму можна виділити і грибний. Це не просто тихе полювання, а грибник з провідником шукають певні їхні види – цезаря чи шампіньйона. Також чимало популярністю користується історико-військовий туризм. Серед найцікавіших об'єктів цього виду – бункер лінії Арпада в селі Верхня Грабівниця на Воловеччині. Ну і в цьому переліку не можна не згадати про демонологічний туризм. Демонологічний туризм пов'язаний з відвідуванням об'єктів, які зв'язані з легендами про привидів. Це в замках чорні ліси, чорні потоки. Це дуже модно і є тури, які, звичайно, пропагують ту чи іншу формацію подорожі по демонологічним місцям. Разом з тим, є чимало проблем у туристичній сфері, які треба вирішувати. На сьогоднішній момент найбільша проблема на території Закарпаття зв'язана із сміттям. Все більше і більше людей помічають, що приїхали ми відпочивати в чисте місце, а от там на узбіччі валяється купа сміття. І ти здивуванням для себе починаєш так відмічати, що та, у місті то ще так-сяк, є хоча б якісь смітники. Ну чим далі від центра міста, тим менше їх стає, і тим більше люди, ну от іде хтось недопалок. Куди його кине? 20 метрів до смітника? Ні, він до смітника не піде, він кине прямо собі під ноги, бо так він звик. Тут важливо виокремити бездіяльність місцевих рад від безвідповідальності місцевих жителів. Як варіант, штрафи за засмічення навколишнього середовища. Чи не найбільше уваги наразі приділяють інфраструктурі, ремонти доріг у пріоритеті. Згідно маркетингового дослідження, біля 53% подорожує в Закарпатті саме на власному транспорті. Далі йде поїзд і маршрутки, автобуси, це вони майже на рівні, мають біля 18%. Дороги з різних бюджетів, і державного, і місцевих, на сьогоднішній день вже ремонтуються, просто відразу все неможливо, поступово. Якщо говорити про дороги в нас робляться, мусимо позитивно відзначити основні магістралі, ремонтуються, робиться реновація, з'являються там, де не було ніколи асфальту, напрямки. Тому наступний рік, 19-й, ми чекаємо, що буде пожвавлення між містами районного значення, районними центрами. Так, це буде сприяти позитивному розвитку туризму та певних потоків, зокрема, Хуст, Виноградів, напрям Воловець, Колочава. Тобто це позитивно. Чекаємо, можливо, що напрям Поляна, Перечин теж буде відновлений. Однак, щоб хотілося, щоб розбудовувалися інші бокові дороги, тобто ті, що не відносяться до магістральних шляхів, і щоб навіть віддалені села, вони мали доступ до туристів, відповідно, туристи мали доступ до них. Ще однією проблемою регіону, про яку ми вже розповідали, є громадські вбиральні, яких не вистачає як на трасах, так і в самих населених пунктах. Зі слів пані Любові, роботу у цьому напрямку також здійснюють. Минулого року було проведено конкурс секторальної бюджетної підтримки за рахунок коштів Європейського Союзу. Від нашого департаменту було розроблено і виграв наш проект. Це розвиток туристичної інфраструктури, яким передбачено облаштування стоянок, туристичних стоянок вздовж автомобільних доріг. Цей проект передбачає облаштування 7 пунктів, де встановлять оглядові майданчики. Окрім того, там буде питна вода і, найголовніше, громадські вбиральні. Реалізувати проект мають до кінця 2019 року, а тому час ще є. Щодо інших проблем галузі, то тут хочеться згадати про Укрзалізницю. Незрозуміла політика організації сполучення із Закарпаттям аж ніяк не сприяє розвитку туризму у нашому регіоні. Керівник Мукачівського туринфоцентру Максим Адаменко на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив відповідь Укрзалізниці на його запит з приводу пасажиропотоку по станціях Закарпаття. Згідно оприлюднених цифр, за перші 8 місяців 2018 року Закарпаття відвідало на 36 тисяч осіб менше, ніж минулоріч. Мусимо відзначити, що в нас є задачі, які потрібно вирішувати, які часто переростають в проблеми. Це пов'язане з транспортом та логістикою, з тими доїздами, з можливостями тим туристам, тим гостям, які хочуть приїхати в Закарпаття, до нас доїхати. Позитивом є те, що з'явилися нові напрямки, зокрема Рахівський напрям Київ-Одеса-Харків, Перечинсько-Березнянський напрям, теж нові поїзди на Ужгород їдуть. Але тим не менше є пікові періоди, коли цього недостатньо і є проблеми.
Просто величезною проблемою є стан більшості закарпатських вокзалів. І якщо в Ужгороді та Мукачеві все загалом непогано, то, до прикладу, з Виноградівського хочеться втекти. А вокзали часто якраз і формують перше враження про населений пункт, і турист не захоче сюди більше повертатися. Окрім того, в області ніяк не запустять аеропорт. Періодично у ЗМІ з'являються новини про те, що йдуть переговори з іноземними інвесторами і що литовище невдовзі запрацює. Проте насправді зрушень ніяких. Очевидно, що проблем багато і деякі з них потребують негайного вирішення. Разом з тим, хочеться вірити, що поступово все владнається і Закарпаття стане тією землею, наближеною до неба.